Здравейте, аз съм Юлия от Одеса, Украина и последната година и половина живея тук в България, в София. Работя като менеджер на проект на Фондация Културен хъб България, Украина е в Европа. Партньорство се осъществява с нашите приятели от Румъния и от Испания. Целта ни е да помогнем на младите хора от украинските общности в Румъния, Испания и България да се адаптират по-лесно към новият им дом. Фокусът ни е насочен към младежите, които имат артистични таланти – музиканти, художници, дизайнери и други. Също така искам да създадем новата платформа, да споделим повече за личния опит на украинските граждани, бягащи от войната, при адаптирането им в новото общество. Ще създадем възможности за представяне на талантите на млади украинци от Румъния, Испания и България. И ще подпомогнем техните усилия да учат и да търсят професионална реализация. Можливо, ми ще з ними зустрінемось. А що саме ти робиш в мистецтві? Бо ти згадуєш і виставки, і театр. Можеш розкажеш? Ну, от тут знаєте, тут можна також відповісти парадоксально, що ви робите в мистецтві. Шукаю себе. Знаєш, це насправді будь-яка біографія, якщо ти дуже відомий художник, в тебе там інші проблеми. Загальнолюдські, от як у Жанни Кадирової, яка є там number one на світовій сцені. Мені важко, бо я навчався в школі з людьми, які стали такими відомими, що є в постійній експозиції центру Жоржа Помпіду. Я не пішов тоді в Contemporary Art разом з ними. Можливо, тоді я би там же точно був би разом з ними, бо ми починали там 2-3 роки разом, а потім я почав займатися театром, і через це я не потрапив в історію мистецтва світового. Я також почав займатися кіно, виграв Sundance, але теж там не склалося так, як треба. Був дотичний до цікавих процесів завжди і багато мандрував, багато бачив різних міст, країн, багато мандрував, коли був цей фільм, в Сполучених Штатах жив. І дійсно можу порівнювати, що Болгарія одна з найчарівніших, найкрасивіших країн світу. І, до речі, те, що Росія може напасти саме на Болгарію, я бачу по тому, як пропаганда, як ЗМІ, а як саме працює російська пропаганда, вона починає контролювати суспільну думку. І перше, що робить пропаганда, вона починає вмовлювати людей, що їм дуже погано, що вони дуже нещасні. Вони починають казати, ви там живете в найбіднішому кантоні Швейцарії. Це метод пропаганди, бо потім кажуть, ви так погано живете, ви такі нещасні. От прийде Путін і вирішить всі ваші проблеми. А це наступний крок, а перший крок – це просто вмовлення, коли з кожного утюга вам розповідають, як же ви нещасно живете, як вам погано. Бо насправді це не випадково, це дослідження КДБ, російське, радянське КДБ. Дуже багато грошей вклало, навіть не грошей, державних зусиль вклало в дослідження людського мозку. І коли людина впевнена, що вона погана, і їй погано, то ефективність праці падає на 70%. А тоді дійсно стає погано, тому що людина вже ніхто не працює, бо вірить, що їм погано, всі жаліють себе. І все закінчується, бо це є величезний тиск на свідомість. І насправді те, що я казав про систему, де ти повинен на всіх там паперах довести, що ти потребуєш допомоги, що ти там нещасний, що ти людина, то ти вже якби доводиш певні речі базові, які і так зрозуміли.
От дуже важко, ну якби, як пояснити, ну да, людина приїжджає в іншу країну, да, там вона художник, ну все зрозуміло, далі вже ж не можна щось доводити і казати. Ну, я намагаюсь замість брати, дарувати, давати і українцям, і болгарам, давати, знайомити з українською культурою, з тим, чим знаю. Можливо, це не дуже багато. От чудовий проєкт Велика Тирнова, от людина, яка робила мені виставку, дуже допомогла, Гео, він тут же займається з людьми з ментальним уврежденням, соціальним цирком. І ти бачиш, от, як відбуваються такі речі, що ну, насправді життя – це є соціальний цирк. Ми граємо якісь соціальні ролі, граємо якісь атракціони. Я народився в Києві поруч з цирком, вирос в цирку, мене туди брали. Так що, якщо казати, чим ти займаєшся, я займаюся цирком, але в кіно, в театрі та в живописі. І саме так виникла ідея маленького культурного центру, який ми бачимо. Ти хотів допомагати українській культурі, українцям тут? Якщо ти не допомагаєш комусь, то ти дуже погано себе почуваєш. Це також просто є, ну, це є психологія людини. Якщо ти можеш щось дарувати, а, власне кажучи, художник, він завжди щось дарує, бо він бере там полотно, бере фарби, змішує їх, і виникає щось нове, що, сподіваюсь, трошки дорожче коштує, ніж полотно та фарби. Може менше, може це зіпсоване. От тому в мене на чорному пластику була велика серія, виставляв в Італії «Привиди Бучі». Я трошки розповім про цю серію. Тому що тут я вже подумав точно, ну якщо полотно дешевше, мабуть, може я його псую. От чорний пластик, він точно найдешевший. От точно, якщо я щось зроблю на чорному пластику, воно більше, ніж просто шматок чорного пластику. Ну от така цікава, такий погляд, ну як от камені Жанни Кадирової. Вони просто лежали в річці, правильно? Художник їх побачив, дістав з річки, порізав, зіпсував трохи, і вони стали, ну, дуже цінним твором мистецтва. Да. А можеш нагадаєш нам, яка спеціалізація в тебе? Сценографія? Я от дуже боюся, що система спеціалізації, вона дуже йде з радянського часу. От це як заслужений народний художник, це означає, він живописець, він не може різати офорти, заберіть там в Сальвадора Далі офортний станок. Бо насправді, коли ти бачиш офорти Сальвадора Далі, вони кращі за його живопис. Ну вони дійсно кращі. Ну, чи скульптура, наприклад. Я думаю, що художник, він не має спеціалізації. Дійсно, я маю диплом саме сценографа, я втілив більше 40 вистав. Якийсь час, коли це була така непопулярна професія, я, мабуть, один її займався, ну, зі свого покоління, і з тих, хто на 6 років старший і на 6 років молодший. Потім трошки змінилися, бо театр змінюється набагато скоріше за все. Потім трошки змінився мова театру. Це пов'язано, до речі, з системою освітлення. Завжди з'явилися проекції. Мені, наприклад, подобається дуже театральний живопис, і я працював, крім того, що сценограф, працював дуже багато декоратором. А це взагалі професія, фах, який помер, бо проекції це витіснили. І змінилася мова театру з комп'ютерними технологіями. І з того часу, якби, конкуренція моя до молодих людей, вона стала надто великою. І так, щоб 10-20 вистав або 5 в рік ставити, вже якось мене і не кликали. І я займався 2 роки галереєю перед війною. Ставлячи одну виставу там на рік, мене кликали, десь ставив. Ну, в мене було кілька таких відомих вистав, які змінили правила
мабуть, театру, бо вони були незалежні і в якихось нових відбувалися місцях, де після цього, після цієї вистави, вона якби пробивала таку стіну людського нерозуміння і йшов розвиток. І це, я вважаю, от показати, що може бути щось інакше, якісь інші правила гри, завжди доречно. Але звичайно, від цього ти і втомлюєшся, бо коли ти розбиваєш стіну головою, то тече кров. Іноді буквально. Іноді буквально. А ти знаєш і бачиш багато молодих артистів, музикантів, художників тут. Декілька. Чи вони можуть себе реалізувати тут в Болгарії? Як ти вважаєш? Ну тут от ми починаємо реалізувати, що є реалізація для художника. Це філософське питання, тому що наскільки ти можеш змінити світ, перш за все, да? Як ти змінюєш світ. І якщо ти залишаєшся художником, ти його змінюєш. Що я бачу в Болгарії, в Великому Тирново? Я бачу дуже багато художників, які дуже нещасні, кажуть, що вони часто не реалізовані чи щасливі, але вони існують. Це вже добре. Якщо художник існує, це вже означає, що він реалізувався. Бо якщо він може витратити час, гроші, талант, емоції на живопис, це означає, що він себе реалізує. Бо для того, щоб реалізувати, ти повинен мати час для творчості, місце для творчості. Ну, це, власне кажучи, чому я винайняв цей будинок, да, щоб жити. Тому що тут я маю місце для творчості. І для того, щоб реалізуватися, звичайно, треба мати місто для творчості. Я певен, наприклад, в Тирново величезна кількість якихось закинутих будинків. Якщо би там могли працювати художники, а не якісь бандити чи щось, то це вже була би величезна реалізація. Ну так тут і відбувається, власне кажучи, я бачу там працюють художники, вони обмінюються думками. І, звичайно, я вважаю, що реалізуватися як художник, створити якісь нові сенси, як, наприклад, Христо Єнашев, мій улюблений художник, він мені завжди подобався, Христо. І я лише коли приїхав в Тирново, дізнався, що він болгарин взагалі. Я думав, що це американець, да? А він болгарин, причому з Габрова, а тут його брат жив в Тирново і помер в минулому році. Я, на жаль, з ним не познайомився, але, можливо, ми разом там покупали хліб в магазині там, чи щось, чи вино, скоріш за все. Було супер цікаво, але we have to keep it short. Дякуємо тобі. Ти си много оригинален, интересен и ще се видим в будущето. Мерси.